День матері. І цього року цей день, дорогі матері, зустрічаємо в час, позначений сивою тінню тривоги. Тож дозвольте побажати насамперед миру та спокою на нашій Богом даній землі. Нехай ваші діти якнайшвидше повернуться з далекої дороги. Нехай ваші внуки ще довго тішаться теплом ваших рук і ваших очей. Дякуємо вам за найпершу вишиту сорочку. Дякуємо за недоспані ночі. Дякуємо за те, що ніколи не стомлюєтеся чекати, і за світлу любов, і за ваше терпіння. Нехай Господь пошле вам міцного здоров'я і радості. Поки ви з нами, ми непереможні та сильні. Олег Тягнебок, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».